Більшістю голосів члени консервативної партії обрали Бориса Джонсона на пост голови політсили. Це означає, що він автоматично стає новим прем'єром Великобританії після церемоніального підтвердження його кандидатури королевою Єлизаветою ІІ. За Джонсона віддали свої голоси близько 92 тисяч консерваторів, за його опонента Джеремі Ханта – 46 тисяч. Формально новий голова вступить на посаду після того, як Тереза Мей оголосить про свій відхід в Букінгемському палаці перед очільником британської держави. Одночасно буде представлена нова кандидатура на прем'єрський пост. Після затвердження на посаді Джонсон змінить резюме в резиденції на Даунінг-стріт 10.